Клуб «Аполлон» працює понад 10 років. На території центру розвивають бокс, кікбоксинг, карате. Також є зал для занять бодібілдингом і фітнесом. Новорічний турнір з боксу – традиційне свято для дітей. У змаганнях беруть участь більше 100 учасників із Сум, Лебедина, Тростянця та Боромлі, віком від 6 до 16 років. Ми вже не перші сюди приїжджаємо, виступають тут, нас приймають дуже добре, все дуже гарно. І дітям якраз на свята, самий такий праздник, що все дуже добре. І вони тут знайомляться не тільки з боксом, а й друг з другом дружать і далі проводять свій час. Свято боксу допомогли влаштувати меценати. Спонсори – наші батьки та Гордієнко Сергій. Вкладує душу, серце в спорт. Пропаганда здорового способу життя, щоб діти займалися боксом, а не сиділи в гаджетах. Молодці всі, гарно відпрацювали. Дякую всім, хто нас підтримує. Так як багато років займаємося тут, знаємо його з самого початку, основання цього спортзалу. І в зв'язку з цим підтримуємо дітей. У турнірі брали участь і юні кікбоксери. Починаючі спортсмени перевірили свої сили і отримали досвід. Зізнаються, запорука перемог – тренування. Я займаюся вже 5 років кікбоксингом. І я хочу стати чемпіоном світу. Я вже виграв поєдинок і отримав кубок, і перше місце. Ще я дуже довго займаюся, і на тренуваннях я дуже упорно займаюся. Я вважаю, що це найкращий бокс. Ой, найкращий спорт. Чому? Тому що ти можеш себе постояти, тебе дають фізичні дані, це дисципліна. Я займаюся боксом 5 років. Займав міста у Києві, перші міста у Києві, у Харкові, в Боромлі, в Лебедин. Я дуже люблю бокс і займаюся тут, і ні разу не бросав бокс. За підсумками турніру найкращими боксерами стали Марк Кирюхин, Тимур Коваленко, Олексій Ногін, Михайло Кобзар спортклуб «Аполлон», Данило Савицький СК «Панчер», Дмитро Пильтяй СК «Атом», Тарас Рубаник секція боксу, Сергій Гришин з «Боромлі» та Денис Машков представник «Лебедина». Олег Філімонов, Руслан Павлов, АТВ.